Увага! Довгоочікувана новинка на Розпакуй ТВ. Збільшувальні окуляри Focus Premium. Легендарні окуляри тепер у преміальному металевому виконанні. Ще більш ефективні, надійні та стильні. Встигніть замовити усього за 499 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Постійно напружуєте очі? Скористайтеся окулярами Focus Premium. Вони дають збільшення на 160%. Окуляри завжди будуть під рукою. Завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, що йде у комплекті, вони помістяться у будь-якій кишені. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри преміум відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Не напружуйте очі. Окуляри Focus Premium дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. У звичайних магазинах ціни на окуляри космічні, а ми пропонуємо вам розкладні збільшувальні окуляри Focus Premium у комплекті з чохлом усього за 499 гривень. І другу пару ви отримаєте у подарунок. Замовляйте, поки товар є у наявності.